яку би хотіли нашу країну побачити ті люди, які працювали на нашій землі, які загинули, захищаючи нашу землю, яку би вони хотіли побачити нашу країну. І подивитися їхніми очима. Ще раз повторюся, прийшло з Конституції, є такий пункт, що кожна людина повинна усвідомлювати свою відповідальність, осознавати перед Богом, перед совістю, перед попередніми, нинішніми і прийдешніми поколіннями. Наша країна гарна може бути тільки тоді, коли кожна людина буде поважати одне одного і буде заботитися про свою землю. Я дуже люблю Україну і часом буває важко за кордоном, але приїхавши сюди, боляче за те, що в Україні мало чого міняється. Як 11 років тому назад були погані дороги, так і вони залишилися. Це навіть просто страшно їхати по тим дорогам, так трясло в автобусі, що навіть неможливо. Також вражає те, що дуже багато запущених будинків, хоча, з одної сторони, радію, що стільки нового построїли, і місто так ожило, відновилося, але дуже багато запущених місць, неохайних, закинутих, і від цього болить душа, тому що дуже хотілося б, щоб і в Україні вже на кінець мінялося до кращого. В чомусь в Німеччині плюси, в чомусь мінуси в них, в нас плюси, але все-таки там порядку більше. Бо я знаю це, я там була. Я була і я бачила, яка там робота, навіть, наприклад, по догляду за старими людьми в притулках. Там в них звичка така, що старі люди доживають своє життя все-таки по більшій частині в облаштованих, комфортних будинках літніх людей. Але це наш будинок літній, хоча в нас теж непоганий, я чула, будинок. І тут це велика різниця. Але там люди можуть собі це дозволити. І там це працює вже як механізм облаштований, розумієте? В нас системності немає якоїсь. ЖЭК номер 2 кооперативный по институтской. У меня муж умер в 2010 году. И я начала оформлять свою квартиру на себя. И, значит, когда пришла туда, ну, ходила по всем организациям, ЖЭК пришла, и она, значит, мне это бухгалтер, взяла тут, у меня технический паспорт, схватила, знаешь, посмотрела там последнюю, ничего больше мне не сказала, дала мне книжку эту расчетную. Я домой прихожу, у меня была, значит, площадь жилая 46,4. Я смотрю, написано 48,3. Я сразу думаю, а что это вдруг у меня квартира-то расширилась? Я, значит, беру технический паспорт и смотрю, она, значит, общую площадь поставила мне. И так, я уже, это был в четверг, я иду в субботу, я говорю, почему говорю, а технический паспорт? Я говорю, так до мужа, и так, технический паспорт, у нас и был технический паспорт, и мы платили. Что это вдруг муж умер, и вы мне начинаете начислять за лоджию? Мені би хотілося, щоб в нашому місті зробили велодоріжки, тому що я дуже люблю їздити на велосипеді, але треба їздити по тротуарам, там, де люди, і їм це заважає. По всьому місту, як тролейбуси там, чи автобуси ходять, можуть ходити з одного, ну, з Раково там, на Гречани, наприклад, так само, щоб були велодоріжки. Але мене вже трошки, ну, підняло настрій те, що в нашому місті вже в парку. В парках є велодоріжки. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.